Так, наразі ми знаходимося біля консерваторії. І що хочу показати, тут якось мирно і тихо, стіна затиха. І ми шукаємо тут гарну точку для зйомки, де нас нібито ніхто не буде бачити, а ми будемо бачити все. В ідеалі це була б ясна ялинка, але ялинка, на жаль, може згоріти дуже легко. І немає сенсу зараз на дерев'яній конструкції шукати собі прихистку на Майдані Незалежності. Тож, давайте посмотрим, що пробує дві ящики, і заходимо сюди. Бачимо зараз барикаду з вулиці, як це вулиця називається? Минулого Маркса, зараз, мабуть, Франка. Тому що наверху цієї вулиці знаходиться театр Франка. Дивіться, тихо, як у труні. Нельзя знімати. А чому нельзя? Що у нас, які ми тайни покажемо? Мы показываем тут, товарищи, что с улицы, которая находится возле консерватории, тихо и мирно, але кажут, что это только для до кутка, потому что за кутком, цілком, возможно, есть загоны, чи то беркутів, чи то стушок, чи то близького. Хочу сказати, що в моєму усвідомленні теж дуже важливий момент дотриматися до ранку. І, ну так, да. Я сподіваюся, що ми, шановні глядачі, знайдемо таку гарну точку, з якою зможемо все показати. Нас там не зустріли, ніхто не зустрілись першу хвилину. Тому зараз я перериваю цю трансляцію. І по-моєму, ще раз кажу, що тих людей, які на передовій щитали, їх час від часу треба. Добре, дякую. Щоб ви постійно робили це. Що я не обіжаюся, не буду зовсім, я вже не обіжалася ні на Олі, ні на Тимура, тому я буду обіжатися не стану. Значить, зараз ми нагадуємо, що ми стрімимо з боку барикади, яка перед нами є линка, вона така в цьому скипені якась вона така доволі печальна. Думаю, що мені треба перегрузити планшет заради того, щоб показувати вам гідне зображення.